говоримо сьогодні про Київський міський центр реабілітації для дітей з інвалідністю. Скажіть, будь ласка, про якісь останні проекти цього центру? Про останні проекти тут можна говорити до нескінченності. Я сподіваюся, що не буде жодного останнього проекту. Ми багато працюємо. Центр насправді скоро рік. Він вже у нас зовсім молодий, але він по праву став перлиною соціальної сфери міста Києва. Справді діточки з особливими потребами тут знаходять підтримку, не тільки діти, але й батьки. Це що стосується і проєктів, які проводять тут, була школа позитивних батьків, де власне батьки вчили, як треба працювати з дітьми. Весь світ чітко каже, що 95% результативної реабілітації дітей з інвалідністю залежить від того, як працюють батьки. Лише 5% можуть дати реабілітологи. Цей центр, він взагалі має досить таку цікаву ідеологію, так би мовити, триєдиний підхід. У нас тут є задіяна медична, соціальна і професійно-трудова реабілітація дітей з інвалідністю з тим, щоб забезпечити максимальну абілітацію, адаптацію людей до самостійного життя в суспільстві. Мені здається, що є дуже багато бажаючих сюди потрапити, батьків, та або їхні дітки пройшли тут реабілітацію. Скажіть, будь ласка, як можна записатися, чи є черга? Абсолютно легко, є телефон центру, він працює в реальному режимі часу, заявки приймаються, ставляться в чергу. На жаль, ми не можемо сказати, що ми можемо забезпечити всіх бажаючих от сьогодні і зараз. Але це перший центр, у нас в планах є досить амбітні плани впродовж 2018 року розпочати, можливо, Бог дасть і завершити, можливо, не такий потужний, але все ж таки так само сучасно обладнаний центр в Подільському районі, в Дніпровському районі. Далі ми взагалі плануємо, що в кожному районі буде, ну якщо не філія такого центру, то щось схоже, що працює на саме такі ідеології. І унікальність цього центру є в тому, що поки що, принаймні поки що, ми знаходимо в собі сили не відмовляти жодній дитині. Ми приймаємо і працюємо з дітьми з усіх нозологій. Хоча в першу чергу, звичайно, цей центр орієнтований на дітей з дитячим церебральним паралічем, тобто мультиінвалідність, як це кваліфікується у всьому світі. Чи є у нас статистика за 17 рік, скільки діток пройшло реабілітацію в цьому центрі? Центр спроможний приймати одночасно 97 дітей в режимі амбулаторному і розрахований на те, що біля 13 або 23 дитини, в залежності від циклу, може бути на, так би мовити, з умовами постійного проживання, тобто підтримане проживання. На сьогоднішній момент, оскільки центр ще досить молодий, він тільки вийшов на проєктну потужність, тобто і ми враховуємо, що середній курс реабілітації, ну так він розрахований, це весь світ каже, що це найбільш ефективно, це 14 днів. На жаль, цей центр зможе, скажімо так, всю проблематику, яка є, не всю проблематику, а дозволити собі прийняти всіх дітей, які стоять в черзі, хіба що за 4-5 років, бо черга понад 1000 дітей, ми не можемо так багато приймати, але ми будуємо нові центри.